Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про перебіг виборчої кампанії говоримо з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, я вітаю вас у нашій студії. Вітаю вас. На вашу думку, які ж власне очікування українського виборця після проведення цих місцевих виборів за новою законодавчою базою, за новими правилами гри? Ну, справа в тому, що, на жаль, виборець не дуже обізнаний. От про ці новації і соціологи, і представники громадських організацій, які працюють за моніторингом виборчого процесу, вони фіксують цю проблему, що виборці не дуже обізнані. Це може означати, що ми побачимо зовсім неочікувані результати не те, що вони будуть неочікувані. Я думаю, що спрацює в першу чергу чинник партійного вибору. Оскільки зараз треба буде обирати і партію, і конкретного кандидата, але все ж таки, оскільки це місцеві вибори, більшість кандидатів виборець, скоріше за все, знати не буде. Ну, крім кандидатів мера, і то не всіх. Я маю на увазі знати там по новинах, по якихось тобто буде орієнтуватися, скоріше за все, на за все, на партійний чинник, так. Да. Але все рівно, суто технічно, там, наприклад, буде прізвище і людина, яка першою є в партійному списку, наприклад, міську раду. А десь там буде і обласна рада, міська рада, і ще й районна рада. Тому, безумовно, так трошки і да, плюс прізвище депутата, який буде по округу. Тому можна трошки заплутатись. Але я думаю, що, в принципі, якщо у людини будуть запитання, вона може звернутися до представника виборчої комісії. Але проблема може бути з підрахунком голосів. Навіть не стільки підрахунок, скільки визначення переможця. Оскільки визначати будуть, хто стане депутатом, в цілому, наприклад, по місту чи по області. І може статися така парадоксальна ситуація, коли по якомусь округу не буде депутата. Оскільки хто стане депутатом, буде визначатися спочатку, чи пройшла партія 5-відсотковий виборчий бар'єр, а потім будуть рахувати, хто за партійним списком отримав найбільший відсоток голосів. І може так статися, що по окремих округах не буде депутата. Ну, тому що, от, наприклад, переможець виборів, він не потрапляє до міської ради, тому що його партія не подолала 5-відсотковий бар'єр. Тобто це стосується депутатів, а власне виборів мера? Ну, тут простіше. Тут інша новація, яка трошки зробить виборчий процес довшим. Але вона більш-менш зрозуміла виборцю, це двохторова система голосування. У випадку, якщо відбудеться такий парадокс, і депутата не буде обрано, тоді що, оголошується перевибори на цьому окрузі? Ні, будуть депутати. Тобто тут обиратися буде склад, наприклад, Київської міської ради. От, але так може статися, що від одного округу можуть бути два депутати. Оскільки вони йдуть же за партійними списками, і прийшов, наприклад, депутат від блоку Порошенка, і в той же час може пройти там, наприклад, від Батьківщини чи Самопомочі, якщо у нього був достатньо високий відсоток голосів саме по цьому округу. А по іншим округам може так статися, що не буде депутата, тому що там, наприклад, перемогла людина, партія якої не потрапила до міської ради. А інші кандидати в депутати набрали не дуже високий відсоток голосів. За таких умов, які шанси у нових політичних сил подолати 5-відсотковий бар'єр? У тих політичних партій, які, по суті, з'явилися під час цієї виборчої кампанії? Шанси є. І от останні опитування, вони свідчать про те, що навіть в цілому по країні деякі нові політичні сили, вони мають достатньо високий результат. От я буквально... Але досить добре розкручені? Не обов'язково, так. Ну, щодо розкрутки, масштабна реклама, гучна реклама, наприклад, як у партії «Укроп». Да, і вона має ефект, і судячи з усього, і в окремих регіонах ця партія може пройти до місцевих рад, і в цілому у них рейтинги зросли. Але така ж сама ситуація, от за останніми опитуваннями зростають рейтинги у таких партій, ну, от нова партія «Наш край», яка об'єднала представників місцевих еліт, у них теж зростають рейтинги, у «Відродження» теж саме зростають рейтинги. Але нам треба пам'ятати, що це місцеві вибори. Розумієте, ми, як правило, бачимо рейтинги такі загальні по країні в цілому. От зараз багато таких опитувань. Але ми ж обираємо депутатів конкретні міські, обласні, районні ради. І, наприклад, по Києву. В лідерах партії, які є в парламенті. Блок Порошенка, Солідарність, Батьківщина, Самопоміч. Але з високою вірогідністю проходить єдність, яку очолює колишній мер Києва Олександр Омельченка. Це не нова політична сила, ну і сам Олександр Олександрович – ветеран української політики. Проте може пройти, може, це не 100%, але шанси є, може пройти УКРОП,
він дуже потужно в Києві працює, може пройти хоча б під питанням руза реформи, навколо якого багато, скажімо так, різноманітних думок, але теж масована реклама і можуть пройти. Кандидат від партії «Рішучих громадян» Борислав Береза, народний депутат, він буде і є одним з фаворитів на виборах міського голови. От його партія, в принципі, теж може претендувати на проходження виборчого бар'єру. Взагалі, по Києву може скластися така ситуація, що до міської ради можуть потрапити не менше 5 політичних партій, а можливо і більше. Тобто це великий відсоток? Я б не в відсотках це оцінював. Це велика кількість партій, які будуть представлені в міській раді. Взагалі... Це по Києву? По Києву, яка може бути ситуація в регіоні? Ну, от інший приклад наведу. От сьогодні буквально я розмовляв з харківськими журналістами. Вчора були результати опитування по Харкову. Там лідирує партія «Відродження», але теж є нюанси. По міській раді не бере участь в виборах опозиційний блок, в обласну раду він бере участь. І от саме тому по Харкову, наприклад, така ситуація. В лідерах «Відродження», тому що цей список виборчий цієї партії очолює діючий мер Геннадій Кернес. Він лідер на перегонах на посаду до міського голови. І партія його теж лідирує. Але проходить також от «Наш край», там очолює наш народний депутат Олександр Фельдман, проходить блок Порошенка «Солідарність», проходить «Самопоміч» і, можливо, «Народний контроль». Також не виключаю, що може претендувати «Батьківщина», але це вже в залежності від обставин. Тобто от у Львові теж «Народний контроль» має потужні позиції. І от така ситуація, вона в різних регіонах. Є навіть місцеві партії. Деякі мери або очільники міст, якщо це виконуючі обов'язки голови, міського голови, вони йдуть від маловідомих партій, фактично від місцевих партій. От два конкретних приклади. В Одесі Геннадій Труханов, міський голова, він балотується від власної партії «Довіряй ділам». І його партія теж буде одним з фаворитів на виборах до міської ради. Але саме в Одесі? Саме в Одесі, так. Да. Ну і в обласну раду теж. Тому що... В цьому регіоні має так, як от і в Харкові теж саме, «Відродження». І в міську раду один з лідерів, і в обласну раду теж. Тобто от в феномен регіональних партій. Хоча «Відродження», от як і «Наш край», вони по всій країні мають і широке представництво кандидатів, і в деяких регіонах теж проходять до міських рад. А от партія «Довіряй ділам» у Труханова – це фактично суто одеська партія. Або партія Ківалова, морська партія. Такі парадокси. В Вінниці, якщо не помиляюсь, називається «Вінницька європейська стратегія». Теж керівник міста йде за списком цієї партії, ну і претендує на посаду міського голови. Який, власне, має бути, на вашу думку, можливо, може бути розклад політичних сил, представлених в парламенті? Як вони будуть перемагати на цих виборах? Ну, точно можна сказати, що парламентські сили серед фаворитів. В більшості місцевих рад, думаю, майже в усіх місцевих радах будуть представники блоку Петра Порошенка, партії «Солідарність», їх будуть депутати, «Самопоміч» буде широко представлена, особливо в міських радах, тому що в них в містах є виборець. «Батьківщина» дуже широко буде представлена, «Радикальна партія», можливо, трохи менше, але теж буде представлена, «Опозиційний блок», але «Опозиційний блок» він не по всіх регіонах балотується, тут є такі нюанси. І теж цікаво, вони не всюди висували своїх кандидатів в мери. Чому? От парадокс, нібито. Угу. Да, на Сході і Півдні вони достатньо популярні. Але я думаю, що це місцеві домовленості. Ну, наприклад, в Харкові Кернес, Добкін, давній партнер Кернеса, ну, плюс там конфлікти з реєстрацією були. Але в Одесі така ж сама ситуація. Щоб об'єднати свій електорат. Ну, фактично, так. Да. Я думаю, що команди діючих мерів, вони добре попрацювали, зокрема, з опозиційним блоком, щоб не було конкурентів, щоб своє електоральне поле зберегти. Але от на Сході і Півдні, безумовно, опозиційний блок – один з лідерів. Проте, от що важливо, це принципова особливість цих виборів, ну, по результатах ми побачимо після 25 жовтня, але я думаю, що з високою вірогідністю не буде в жодному з регіонів, з великих регіонів, не буде одноосібного переможця виборів серед партій. Якщо у нас в 2010 році партія регіонів перемогла, ну, була правляча партія, тоді партія влади, вони перемогли, мали абсолютну більшість депутатських місць в більшості місцевих рад, на Сході, на Півдні, навіть в багатьох центральноукраїнських регіонах, крім Західної України.
Да, зараз нічого подібного не буде. Блок Порошенка – партія президента, але вона не буде, вона може стати переможцем в окремих регіонах, наприклад, в Києві може на першому місці бути, але вони не будуть мати абсолютну більшість мандатів в окремих регіонах. Точно також, наприклад, Самопоміч може перемогти у Львові, але, скоріше за все, не буде більше 50% депутатських мандатів. За таких умов, які ми можемо побачити то формування місцевих коаліцій? Ну, насправді, не обов'язково, це ж не парламент. Не обов'язково там створювати формалізовані коаліції. Це будуть, скоріше, такі неформальні коаліції. Можуть бути просто домовленості, ну, умовно, розподіл посад. Представник однієї політичної сили може стати секретарем міської ради, інший отримує посаду керівника бюджетного комітету, інший там по земельних ресурсах і так далі. От такі розподіли, вони і раніше працювали в міських радах, і зараз, я думаю, будуть працювати. Але, на мій погляд, от те, що не буде одноосібного переможця, це трошки ускладнить процес ухвалення рішень, це не зовсім зручно буде, для, наприклад, для міських голів, що не буде такої чіткої, абсолютної більшості депутатів, які підтримують мера. Проте для української демократії це добре. Треба буде узгоджувати інтереси, домовлятися між собою. А коли у нас панує одна політична сила, то ну, іноді це призводить до авторитарних тенденцій. І що було б небезпечним, наприклад, якщо б опозиційний блок переміг так потужно, абсолютно, в більшості східних і південних регіонах. Вони б це використали для протиставлення центральній владі. Це повторення ситуації, яка була у нас раніше, коли партія регіонів була, домінувала на сході і півдні, а на заході і в центрі домінували інші політичні сили. Зараз цього не буде. Зараз буде ситуація більш така різноманітна, і не буде монополії якоїсь однієї політичної партії. І, в принципі, на мій погляд, це буде скоріше працювати на інтереси розвитку української демократії. Не секрет, що місцеві вибори – це своєрідна репетиція перед дочасними, можливо, парламентськими виборами. От від яких результатів все ж таки залежатиме і на які сподіватися результати, подальша робота коаліції і загалом парламенту? Ну, ви правильно зауважили, да. Я б сказав, навіть не просто репетиція. Да. Дійсно, це можна розглядати як репетицію, але це своєрідна така прелюдія. І дивіться, от на мій погляд, це не дуже добре, але дуже показово, що більшість реклами, більшість політичних сигналів виборцям, вони стосуються загальнополітичних проблем. Загальнонаціональних проблем, наприклад, там ставлення до мінських домовленостей, питання війни і миру. Це ж не ті питання, які вирішує місцева влада. Там питання там роботи Генштабу або армії і так далі. Тобто можна перелік цей продовжувати, але це не нормально. Тобто більше такі політичні гасла. Правильно, політичні гасла, але які стосуються компетенції або президента, або уряду, або Верховної Ради, але не місцевих рад і не міських голів. І це ненормально. Краще, на мій погляд, було б розглядати питання, як працювати в умовах децентралізації. Зараз місцеві ради отримують додаткові кошти. І можна обговорювати, на що це витрачати, от ці додаткові кошти, на що їх витрачати. На інфраструктуру, наприклад, на ремонт доріг, з якими у нас великі проблеми, чи на розвиток медичної інфраструктури, чи на розвиток закладів освіти, чи на комунальні проблеми і так далі. На жаль, про це говорять лише деякі з політичних сил, і, як правило, ну, трошки торкаються кандидати на посаду міських голів. І таким чином вони заробляють собі бали на цих? Деякі політичні сили, от, наприклад, от той же «Наш край», там, «Відродження», вони якраз на місцеві проблематики більше зосереджені. А от, ну, а сьогодні виборець розрізняє? Не зовсім, і не завжди. От теж показово. От партія «Укроп», вони зробили ставку на розкрутку партійного бренду. І от по них дуже помітно, що вони скоріше готуються до наступних парламентських виборів. Така ж сама ситуація у опозиційного блоку. Тематика «Війна і мір». Да, ну, це явно для парламентських виборів, а не для місцевих виборів. І тому подібне. Тобто ціла низка партій працює дійсно з прицілом на наступні можливі парламентські вибори. Як можуть вплинути результати місцевих виборів? Дійсно, вони можуть вплинути, але це стосується в першу чергу партії коаліції. І може бути така ситуація, у разі, якщо «Батьківщина» і «Самопоміч» отримують достатньо високі результати, по окремих регіонах, але в цілому побачить, що рейтинги зросли в порівнянні з парламентськими виборами минулого року, тоді у них може виникнути спокуса зіграти в дострокові парламентські вибори. Розумієте?
І тоді варіанти можуть бути різні. Або вони можуть вийти з складу коаліції вже після місцевих виборів. Якщо вони виходять разом, тоді виникає парламентська криза. І треба буде або створювати нову парламентську коаліцію, або виникне питання про дострокові вибори. Інший можливий сценарій – можуть об'єднатися різні політичні сили, причому як з коаліції, так і з опозиції. І створити нову коаліцію? Ні, ні. Вони можуть висунути вотум недовіри уряду. А відставка уряду, якщо за це проголосують, а це можливо десь з середини грудня, теж означає, або створювати треба новий уряд, проголосувати і прем'єр-міністра нового, і склад уряду. Якщо це вдасться, тоді кризи не буде. А якщо ні, протягом 2 місяців, тоді знов постане питання про дострокові вибори. І деякі політичні сили, ну точно опозиційний блок буде це робити, і, можливо, от малі фракції коаліції. За яких результатів можуть на тоді це працювати? Це питання загалом не буде підніматися? Ну, якщо, наприклад, виходить не 2 фракції складу коаліції, а лише одна, тоді немає ніяких проблем. Якщо не буде вотуму недовіри уряду, тоді парламент буде працювати і далі. Що стосується саме результатів місцевих виборів, якщо, наприклад, там Батьківщина, Солідарність набирають однакову кількість голосів, або в лідерах залишається по всій Україні майже Солідарність? Ну, насправді, це не так принципово буде впливати. Думаю, що, скоріше за все, в багатьох місцевих радах, особливо на Сході і Півдні, де партії, пов'язані з Майданом, партії, які підтримують європейську інтеграцію, мають проєвропейські погляди, вони будуть співпрацювати. Тому що вони будуть протистояти колишнім регіоналам. Неважливо, там, це буде опозиційний блок або там інші партії, але прихильники блоку Порошенка, Батьківщина, Самопомочі, їм органічно об'єднуватись в місцевих радах. Я думаю, що, скоріше за все, вони будуть разом співпрацювати і у Львові, і в Харкові, чи в Дніпропетровську. Але, безумовно, місцева ситуація буде накладати великі нюанси. Ну, от ми зараз бачимо по Дніпропетровську, там дуже жорстке протистояння. І на виборах мера, і може бути достатньо суперечлива ситуація на виборах і в міську, і в обласну раду. Такі проблемні міста на сьогодні, які залишаються? Ну, от останнім часом виникла проблема з Маріуполем. Але це пов'язано з тим, що там, знаєте, дуже великий вплив місцевого олігарха. Ну, він олігарх загальноукраїнський, але там він майже, знаєте, власник майже всього. І 2 металургійних комбінатів, і типографій, а це важливо, там же друкуються бюлетені. Тому і друк перенесли в інше місто. Але от навколо цього є конфлікти серйозні. От, тому там такий спалах пристрасті. Дніпропетровськ, там дуже непроста ситуація. Можуть бути певні конфлікти в Одесі, в Харкові, але це скоріше пов'язано, от, знаєте, в Харкові це ставлення до Кернеса. Він фаворит виборів, але місцева опозиція дуже його не любить, не сприймає, і тут можуть бути певні конфлікти. Як ви загалом оцінюєте проведення цієї виборчої кампанії? Неоднозначно. Думаю, що в цілому ці вибори будуть конкурентними і достатньо демократичними. Але, на жаль, навіть в порівнянні з минулим роком загострились певні проблеми. Є проблеми, були, вірніше, зараз вже трохи менше, з реєстрацією окремих політичних сил, ціла купа конфліктів була. Зараз от виникли проблеми з друком бюлетенів. Я думаю, що не зовсім правильно, коли розпорошили цей друк, дали право місцевим комісіям визначати, де і як друкувати. От, ну, це призвело до певних конфліктних ситуацій. І зараз навіть не всюди почали друк бюлетенів, а це може зірвати голосування в окремих місцях. Тобто є такі технічні конфлікти, є конфлікти політичні. Ну і, безумовно, залишається актуальною проблемою підкупу виборців. Особливо зараз, коли рівень життя людей не дуже високий із-за економічної кризи. Тому тут є серйозна проблема. Але в цілому, все ж таки, вибори конкурентні. І от, знов-таки підкреслю, нема домінування однієї партії, як це було в 2010 році. Тоді домінувала партія регіонів, ну, крім Західної України. Тоді працював дуже потужний адмінресурс. Зараз іноді працює, я б сказав, свавілля місцевої влади. Або от коли місцеві керівники не допускають на вибори своїх конкурентів. От таке є. Проте в більшості випадків все ж таки Центральна виборча комісія нейтралізувала ці конфлікти. Ви говорите, що ці вибори більш конкурентні, а от ці 5%, щоб подолати бар'єр, наскільки реально для нових політичних? Ну, я вже сказав, що там, де рівень конкуренції великий, там, де нема одного з фаворитів, і, скажімо так, є широкий спектр політичних сил, от як в Києві,
наприклад, там більше 5 політичних сил можуть пройти до міської ради. Десь, думаю, буде 3-4. От, як правило, 3-4. Це нормально. По бар'єру можу сказати, от в Туреччині зараз вибори, там 10% бар'єр на парламентських виборах. Це занадто великий, це не демократичний бар'єр. Оптимальний бар'єр від 3 до 5%. Я прихильник того, щоб 3-4%. 5% за наших нинішніх умов, коли багато нових політичних сил, коли є запит на оновлення політичної еліти, трошки треба знизити виборчий бар'єр. От на наступних парламентських виборах, не знаю, коли вони будуть, але думаю, що от можна трошки знизити з 5 до 4, наприклад, відсотків. А зараз це не створить великих проблем. Оновлення буде, можливо, не таке велике, як в парламенті, тому що на місцевих виборах все ж таки панують консервативні місцеві настрої. Але багато нових політичних сил, зокрема, от є і політичні сили місцевих еліт, от як «Наш край відродження», є нові політичні сили, які з'явилися вже після Майдану, є деякі політичні сили, які були в парламенті, але хочуть повернутися. А стосовно свободи. От свобода, так. Але тут в чому проблема? Сильний конкурент з'явився. От як минулого року конкуренція між правим сектором і свободою не дозволила свободі подолати 5% бар'єр, зараз з'явився новий конкурент – УКРОП. УКРОП. Тобто навіть уже не «Самопоміч»? Ні. У «Самопомочі» і «Свободи» різні електоральні поля. Ну, трошки вони можуть перетинатися, але різні. Там різні цільові групи, ідеологічні групи. А от УКРОП, у нього ідеологія такого войовничого патріотизму. І тому вони якраз забирають значну частину голосів прихильників правого сектору. Тут же інтрига така. Правий сектор має в окремих регіонах, на заході України, от і в Києві навіть, чимало прихильників. Ну, як мінімум декілька відсотків. Іноді навіть до 10%, як на заході України. За кого ці люди проголосують? Правий сектор не бере участь в виборах. Тому дехто проголосує за свободу, але багато прихильників українського націоналізму розчарувалися в свободі. І вони, скоріше за все, будуть голосувати за інші політичні сили, хтось за УКРОП, хтось за інші політичні сили. Так що от, для свободи головний конкурент на цих виборах, скоріше, УКРОП. Певною мірою десь це радикальна партія. От у них теж по центральній Україні. Да, там можуть бути одні і ті ж електоральні групи, за яких вони змагаються. Пане Володимире, от на тлі таких політичних гасел, під якими, по суті, всі політичні сили представляє свої команди, своїх кандидатів під час цих виборів місцевих, а не саме вирішення місцевих якихось економічних питань, да, як жити далі. На вашу думку, чи не розчаруються українці, чи підуть голосувати, якою може бути явка? Ну, на мій погляд, явка буде нижче, ніж на парламентських виборах минулого року, але це традиційна ситуація. От у нас же раніше одночасно проходили і парламентські вибори, і місцеві. Але коли їх роз'єднали, то з'ясувалося, що на місцевих виборах явка менша, ніж на парламентських. І це не тільки у нас, це і в інших країнах подібна ситуація. Це перший чинник. Другий чинник – є економічна криза. Є розчарування частини виборців. Причому це розчарування стосується іноді всіх політиків, всіх політичних сил. Розчарування пов'язане з тим, що зміни відбуваються не так швидко, як хотіли люди. Повільні темпи змін багатьох дратують. Але головне – економічна криза. Падіння рівня життя, економічні, соціальні проблеми – це у багатьох викликає критичні емоції, розчарування. І воно стосується різних політичних сил. Наприклад, там по Києву, по Західній Україні є розчарування в партіях Майдану, не тільки в правлячих партіях, але от і в інших політичних силах. А на Сході – в партії регіонів. Ну, вона нібито не бере участь в виборах, але є опозиційний блок. Такий наступник, спадкоємець. І якщо подивитися, то за опозиційний блок зараз готові голосувати набагато менше, ніж колись голосували за партію регіонів. І багато людей на Сході теж не хочуть йти на вибори. Проте там от частина голосів відходить іншим політичним силам. От і «Наш край», «Відродження», або там місцеві партії відбирають голоси опозиційного блоку. Так що явка виборців буде, скоріше за все, менше. Чинник розчарування, економічних проблем, він спрацює. Проте від того, чиї виборці прийдуть на вибори, залежатиме не тільки результат окремих партій, а, наприклад, чи буде другий тур в Харкові, чи в Одесі, чи в інших місцях. Тому що від цього там прийдуть противники діючого меру, чи його прихильники. Від цього залежатиме результат.
Ну, поживемо, побачимо, залишається зовсім мало часу. От головне, що є інтрига, є вибір, і головне, раціонально, свідомо цим вибором скористатися. Володимир Фесенко, політолог, дякую, що ви були з нами. Залишайтеся на парламентському і далі. Це була програма «Позиція». До зустрічі.